68-й кінофестиваль «Берлінале» розпочинається в німецькій столиці. За 10 днів тут покажуть майже 400 фільмів з різних країн. За головні нагороди золотого та срібного ведмедів боротимуться 19 кінокартин. Це фільми зі США, Франції, Німеччини, Італії, Філіппін, Болгарії та «Стрічка з Росії» про письменника Сергія Довлатова. Україна на фестивалі представить прем'єру фільму «Коли падають дерева» режисера Марисі Нікітюк. Сюжети фільмів пов'язані з етикою, зі зловживанням владою, з темами, які часто порушують у соціальних мережах. Ми повинні за допомогою фільмів указати на них.